Українські позичальники потрапили в кредитний капкан. Сьогодні третина їхньої заборгованості перед банками є проблемною. Більше 70% кредитів видані в іноземній валюті, в той час як в європейських країнах одержують еквівалент в національній. Сьогодні кожний шостий українець не здатен вчасно повертати гроші, тож наражається на судову тяганину або потрапляє на гачок до колекторів. Заради повернення позики банкам і власного заробітку вони готові на будь-які кроки, навіть такі, що суперечать закону. Держава в цей час зайнята іншими справами. Влада, держава не хоче йти на поступки громадянам України. Робить все, щоб затормозити, дати банкам якомога більше часу, щоб витягнути з людей останнє, що в них є. Дуже складна ситуація зараз в Україні, тому що випадки, що виселяють із квартир, забирають майно. І це не тільки в окремих регіонах, це спостерігається у всіх регіонах України, в тому числі і в нашому Вінницькому регіоні. Закордонні колеги вітчизняних колекторів діють за кардинально протилежними принципами. Замість залякувати позичальників, допомагають їм в пошуках виходу – дійти згоди з банком-кредитором. Та в Україні і останнім не вистачає прозорості рішень і бажання знаходити компроміс. У нас, коли колекторам продають борги за 3-5%, і при цьому всьому колектори потім ще й нараховують відсотки, при тому всьому, що вони ще навіть і в доларах вимагають, а фактично не маючи ліцензії на валютні операції. А це, до речі, ці приклади, особливо колектори і факторингові компанії, вони, викуповуючи валютний кредит, вони не можуть виставляти людині в валюті цей борг, а вони його виставляють. Так само і ніхто, і навіть суди приймають такі рішення. Така ситуація грає не на руку банкам. Лише за останній рік недовіра українців до фінансових установ зросла до 86%, кажуть антиколектори. Це особливо тривожно в ситуації, коли весь діловий світ прогнозує другу хвилю економічної кризи. Сьогодні ситуація йде повторення кризи. Ймовірно, що в багато більшому об'ємі, чим та криза, яку ми пережили. І те, що зараз фізичні особи зменшують вклади в банківську систему, вони це, мабуть, тенденція того, що вони розуміють, куди ми йдемо. Сьогодні в державі відсутня система, що гарантувала б вкладникам у разі непередбачуваних ситуацій повернення їхніх грошей. Парламентарів ще не дійшли руки до прийняття відповідного закону. На стадії обговорення – два проекти. Спеціалісти запевняють, вони дадуть зелене світло на відстрочку внесення платежів за кредитними договорами і червоне на втручання колекторів у вирішенні проблем з боржниками.